Цього року Великдень католики та православні святкують з різницею понад місяць. Зокрема, віряни західного обряду відзначатимуть 31 березня, а православні – 5 травня. Ми дізнались у храмах, чому така велика різниця в святкуванні Воскресіння Ісуса Христа. Знаємо, що вже Православна Церква України і греко-католики теж перейшли на григоріанським стилем, святкують, власне, ці, ми називаємо так, нерухомі свята, тобто Різдво і все. Натомість рухомі свята, тобто Пасха, власне, ще ми святкуємо окремо. Тобто це є один і те саме свято Воскресіння Ісуса Христа, тільки святкується в різних календарях. І маємо по-різному вираховуємо, власне, це свято. Ми, католики, можемо, не є прив'язаними до, власне, такої традиції, не є обов'язково нам свято Пасхи святкувати тільки після єврейської Пасхи. Настоятель католицького собору розповів, що дати в їхній вірі вираховують за григоріанським календарем, а в православній – за юліанським. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору ПЦУ пояснив різні дати свята іншим чином. Вселенський собор, який прийняв, що ми святкуємо Пасху, перше, після єврейської Пасхи, в неділю, першу неділю, потім після весняного рівнодення і після весняного повного місяця. Такий великий розрив у святкуванні в Свято-Михайлівському соборі називають рідкісним явищем. Бувають роки, коли от цей рік у нас Пасха пізня, бувають роки, що обчислення не співпадає, як єврейська Пасха, тоді весняне рівнодення, весняний повний місяць, і тому Пасха раз у 8 років є пізньою.